Ой, слухай, ну мені подобається дивитись поряд з тобою мультфільм, тому що я знаю, що ти мій справжній друг, і що ми з тобою можемо спілкуватися навіть під час мультфільму. Ну, якісь коментарі там казати, про улюблених героїв розповідати. До речі, Піку, я запам'ятала, що ти в мене спитав, є якісь місця, коли дощик де рідко. Ну, так, мені здається, от у пустелях взагалі дощ не йде, тому що там у пустелях спекотно і ростуть одні кактуси. Та дощика там не буває. А ось і ні, Вухастику, ти помиляєшся. Якраз в пустелях дощик є, проте він до землі не спускається, він випаровується ще наверху, оскільки температура там дуже висока. Тобто, якщо я хочу подивитись на краплинки дощику у пустелі, мені потрібно знайти величезний кактус, залізти на нього і так. Там вже тікати дощик. Саме так. До речі, такі дощі називаються, Піко, вірго. Вірго? Так. Дощ у пустелі. Оце так-так. Який не долітає. Треба літати на гелікоптері і дивитись на дощик над пустелею. Так, але, Піко, якщо ти хочеш добре відпочити, то тобі потрібно летіти в Таїланд. Чому? Тому що в Таїланді дощі лише вночі. Ай, в день не бувають? Ні. А якщо я хочу погуляти під дощем, я можу вийти вночі і прогулятись? Звичайно. Під парасолькою. Якщо ти полюбляєш гуляти під дощем, то, звичайно, можеш взяти своїх друзів, родичів і піти гуляти під дощиком. Так, я іноді люблю погуляти під дощем, тому що дощик – це дуже гарне явище природи. Він так стукотить тобі по парасольці, і ти йдеш захищений, можеш спілкуватися. Головне, щоб не було вітру. Бо коли вітер, то парасолька тебе не захистить. На жаль, Піку. Слухай, це все цікаво, що ти знала про дощик. Ні, Піку, насправді про дощик є дуже-дуже багато цікавого. Наприклад, що колись був град, вага якого була більше 1 кілограма. І через це постраждало дуже багато людей. А град – це він після дощу? Піку, град – це такий дощик, який замість краплинок біжить з неба, знаєш що? Що? Лід. О, то льодяники замерзають прямо у небі і падають! І ти кажеш, що він був величезний. Так, більше 1 кілограма, уявляєш, це може навіть скло пробити. Іначе каміння тобі на голову так. Падає. Слухай, ні, нехай краще йде смачний дощик. Або ще кажуть грибний. Це коли гриби тобі на голову летять. Піку, це коли гриби починають швидше рости, тому називають його грибний. Він дуже корисний для грибів. А який дощик сліпим називають? Сліпить – це коли сонечко світить і дощик йде. Це значить, що він скоро вже закінчиться. О, це дуже дивна назва. Я весь час хотів тебе запитати, що це означає сліпий дощик? Можливо, через те, що і сонечко світить тобі в очі, ти не бачиш цей дощик. Ой, напевно. Слухай, а я хочу запитати, чи мої друзі полюбляють дощик? Гуляти під дощем? Якого кольору у них парасольки? А також черевички, в яких можна після дощика гуляти. І взагалі, я обожнюю дощ. Я так само, до речі, Піку. А в якого кольору в тебе парасолька? У мене жовтого. Гарний колір. А чобітки у мене червоні. І коли йде дощ, я одягаюся з жовтою парасолькою в червоних черевичках. Я дуже красивий. Так, ти наче маленький грибочок. Ну, точно. Друзі, тож скоріше малюйте мені свій улюблений дощик, а також ваш стиль, в якому ви виходите гуляти під дощем. Парасольки, черевики, капелюшки. Все чекаю. І буду показувати усім друзям. А так? А зараз час прощатися. На жаль, бувайте, друзі. Але ми з вами зустрінемось наступного дня і щось цікаве вам розкажемо. Бувайте.